Я приїхала на вручення другої національної кінопремії «Золота дзига», і українські кінозірки вже крокують червоною доріжкою, і можна подивитися, хто в чому сьогодні прийшов. Одразу видно, що номінанти готувалися ретельно. І скільки в салоні просиділи сьогодні? Ну, години півтори. Хвилин 40-50, напевно, щось таке. З одягом гості теж заморочились. Українська дизайнерка Поліна Веллер. Це колаборація з українськими художниками. Це, наприклад, Франсуаза Ос, одеська художниця. Поліна працює з такими матеріалами незвичними – пластик, банер. Серед гостей церемонії є й зірки шоу-бізу у незвичних образах. Час проявити свою позицію стосовно питання, яке мене дуже давно болить, давно хвилює, і я стараюся зараз активно підтримувати UA Animals. А поки я тут спілкувалась, і церемонія почалась. Фільм «Дідьо Контрабас» одержав золоту дзигу в номінації «Вибір глядача». На цьому співак не зупиняється. В четвер велика заява на всю Україну. Тим часом цілий букет статуеток зібрала стрічка «Кіборги». За сценарій дзигу отримала Наталка Ворожбит. Тут і найкращий гример, і художник-постановник. «Кіборги» там спрашивають, ну а як вам подобається? Так вони не в шокі. Це 100%, але подобається це ніяк не може, тому що слишком реалістично. Ну то ж саме гра така, не бойся. Сьогодні настояще. Пройдеш цей рівень, прийдеш на наступний. Найкращі актори першого та другого плану теж із кіборгів. Віктор Жданов та В'ячеслав Довженко. Премії вручають не глядачі і не глядацькі симпатії, а кіноакадеміки. Тому воно неочікувано. Ксенечка, я люблю тебе. Мій прототип, якого я граю, це мій близький друг, з яким ми товаришуємо вже 20 з гаким років. Тому і пісня прийшла у цілка Ксеня в цей фільм, тому що це його улюблена пісня. Працюємо. Ну і дзигу в номінації «Найкращий фільм» теж отримали кіборги. Коли ти працюєш і відчуваєш на фізичному рівні те, що вся команда дуже мотивована і дуже прагнуть зробити якнайкраще, це фантастичне відчуття для режисера. За найкращий документальний фільм отримала нагороду команда фільму «Будинок слово», а за найкращу операторську роботу – Валентин Васянович за «Рівень чорного». Це така подорож з заплющеними очима. Ми кожен раз не розуміли, де будемо знімати, і ці локації якимось чином самі з'являлися. За жіночу роль другого плану кіноакадемія відзначила Ніну Набоков «Припутніх». Яка ж ти все-таки тупа? Сама поведінка моя, там трохи хотіли по-другому зніматися. Я єдина акторка, яку не пробували, без проб брали. На мене писалася ця роль. Ну а стрічка «Стрімголов» зібрала 3 нагороди – за звукорежисерську роботу, композиторську та головну жіночу роль. А що у тебе там в пакеті, покажеш? А що ти така любопитна? Ну, треба ж всім показати. Браслет. Чи там щось всередині має? Ну, я не знаю. Ну, тримай дзиг. Тримай дзиг? Я? Вітаю. А, це мій? Красиво. Ну, все, будеш на наступну дзигу вдягнеш. Боже, я тримаю дзиг. Вона така. Да, нормальна така. Так, може колись і свою одержу. Друга золота дзига вручена, а сезон українських прем'єр цього року уже відкрито. Наступна церемонія буде ще цікавішою.